Моє шанування вітаю усіх глядачів телеканалу UI Волинь. Ви дивитесь «Виборчий округ». «Виборчий округ» – це проект Національної суспільної телерадіокомпанії України, у якому ми спілкуємось із народними депутатами про їх законотворчу діяльність та роботу із виборцями. «Виборчий округ» – це можливість поліпшити комунікацію народних обранців із їх безпосередніми виборцями у регіонах. Сьогодні ми маємо можливість поспілкуватись із народним депутатом України Ігорем Лапіним. Вітаю вас, Ігоре Олександровичу. Добрий день. Ігор Лапін – народний депутат України 8-го скликання, обраний в одномандатному мажоритарному окрузі номер 22, місто Луцьк. Перший заступник голови спеціальної контрольної комісії Верховної Ради України з питань приватизації, член комітету Верховної Ради з питань правової політики та правосуддя, член депутатської фракції політичної партії «Народний фронт». Народився 28 травня 1969 року у селищі міського типу Іваничі Волинської області. Навчався у Курганському вищому військово-політичному авіаційному училищі. 1992-го склав присягу на вірність народу України. До 1996-го служив у складі аеродромної експлуатаційної роти міста Луцька. У 93-97 роках навчався у Львівському державному університеті імені Франка, отримав кваліфікацію юриста. До 2014 року працював адвокатом Волинської обласної колегії адвокатів. Учасник Революції Гідності. Із червня 2014 року учасник АТО, доброволець, командир 2-ї штурмової роти «Захід» батальйону територіальної оборони «Айдар», відомий під псевдонімом «Зола». У жовтні 2014 року на позачергових виборах до Верховної Ради обраний народним депутатом в одномандатному виборчому окрузі номер 22 – балотувався за підтримки політичної партії «Народний фронт», безпартійний. Свій сімейний стан Ігор Лапін не коментує. Згідно з декларацією, за 2017 рік Ігор Лапін зберігає у готівці 28 тисяч доларів США, 17 тисяч євро та 60 тисяч гривень. Володіє квартирою загальною площею 40 квадратних метрів у селі Липини Луцького району, двома земельними ділянками у Ковалі та селі Любитів Ковальського району. У 2017 році нардеп придбав автомобіль Volkswagen Amarok 2017 року випуску. Першим буде запитання, яке ми не можемо обійти увагою, це запровадження воєнного стану у 10 областях України. Ви голосували за це рішення. Чи підтримуєте ви його у частині, власне, 10 областей, тобто запровадження особливого стану не на всій території України? Ну, скажімо так, я як військова людина підтримую все-таки воєнний стан на території всієї держави України. У нас не може бути війна в Миколаївської області чи війна там в Вінницької області. У нас або є війна, або нема. Якщо ми хочемо переналаштувати систему забезпечення, якщо ми хочемо переналаштувати систему управління на воєнні рельси, нам потрібний воєнний стан на всій території України. Тим не менше, ми бачили, як під оплески опозиційного блоку блокувалася трибуна фракцією Юлії Тимошенко і Ляшка. Тобто виборці дадуть оцінку, хто є патріоти України, а кому треба вибори. До речі, всі тези про рейтинги, про вибори і так далі були сказані напередодні 25 числа на всіх російських телеканалах, починаючи від Соловйова і Скабєєва. Я про це розмістив на своїй сторінці Фейсбук, що люди працювали просто по методичкам, які були проговорені за добу в Росії. Моє особисте переконання, воєнний стан має бути на всій території України. І не можна відспівувати в Миколаєві, а святкувати щось в Києві. Це зовсім недоречно. Ігоре Олександровичу, 2015 рік ви подавали законопроект про денонсацію договору між Україною та Російською Федерацією про спільне використання Азовського моря та Керченської протоки. Ви передбачили таку ситуацію, чи що мали тоді на увазі? Ви знаєте, ну так склалось якось історично, що все, що я подаю, через 2 роки відбувається. Ну, на жаль. Аналогічно, як подача, реєстрація мого законопроекту щодо розірвання дипломатичних стосунків з Російською Федерацією. Мій законопроект стосовно візового режиму з Російською Федерацією. Тобто Росія – агресор. І будь-які договори, вони мають бути розірвані на підставі агресії. Тоді діють норми міжнародного права. У нас виходить так, що Росії по цимбалам, що норми міжнародного права, що якісь там міждержавні договори.
Причому навіть в цьому договорі зафіксовано, що ми там, наші кораблики можуть плавати безперешкодно. Але тим не менше, ну, для Росії це ніякого значення немає. Тому є ряд законопроєктів мною напрацьованих, які, на жаль, їхня нагальна необхідність вже стає очевидною через рік чи через два. У 2015-2016 році було дуже багато законопроєктів, саме пов'язані боротьби з російською агресією, за що мене дуже сильно відзначили в Російській Федерації, там і в санкційні списки включили, і он цей Медведчук подав, значить, порушили кримінальну справу проти мене і моїх колег-побратимів, які борються з російською агресією на Україні. Далі пропоную перейти до вашої роботи в окрузі. Ви представляєте у Верховній Раді України місто Луцьк, обласний центр Волині. Обіцянки, з якими ви йшли на вибори, як ви оцінюєте їх виконання, чи усе вам вдалося і що не вдалося? Ну, дивіться, питання обіцянки, скажімо так, те, що я обіцяв, я думаю, що це мають оцінювати люди. Ну, я знаю, що проводила та ж сама мережа «Опора», проводила оцінювання депутатів, які щось обіцяли, що вони виконали. Ну, наскільки я пам'ятаю, більше як 80% з того, що мною було обіцяно, було виконано. Я вважаю, що не даремно потрапив до Верховної Ради. На жаль, іноді люди, звичайно, вважають, що депутат Верховної Ради має розібратися, чому сміттєвий бак стоїть на тій вулиці так, а не інакше, чому в них там труби прориває на їхній вулиці, що ж ти ж депутат, ну ти ж влада. І такий асоціативний ряд якраз вибудовує відношення взагалі до влади. І тут же неважливо, чи це місцева влада, чи це обласна рада, чи це Верховна Рада, це вже неважливо для людей, ми відповідаємо за всі негаразди. І саме це якраз і є той основний тягар, що ти вроді би розумієш, що маєш працювати в контексті законотворчості, в контексті лобіювання інтересів міста, в тому числі в державних програмах. А люди кажуть, так а що він зробив для Луцька? Тож, от бачите, в нас дороги тут погано, от дорога на вулиці. Ну і фактично знівельовується поняття відповідальності кожного за своє робоче місто. Дякую, Ігорю Олександровичу. І далі телеглядачам ми пояснюємо, які обов'язки народного депутата України. Обов'язки народного депутата України. Особисто брати участь в засіданнях Верховної Ради. Голосувати особисто. Брати участь у роботі комітетів і комісій, до складу яких його обрано. Інформувати виборців про свою депутатську діяльність не рідше 2 разів на рік. Розглядати звернення виборців. Проводити особистий прийом громадян у дні, визначені Верховною Радою України. Права народного депутата України. Пропонувати питання для розгляду Верховною Радою. Виступати із законодавчою ініціативою. Звертатися із депутатськими запитами. Висловлювати свою думку щодо кожного питання, яке розглядається на засіданні Верховної Ради. Детальніше в Законі про статус народного депутата України. Далі пропоную поговорити про субвенції, які отримав Луцьк. За інформацією мережі «Опора», вони найбільші серед усіх округів Волині, зокрема для потреб обласного перинатального центру та на добудову школи номер 27 у місті Луцьку. Чи лобіювали ви ці інтереси, зокрема стосовно школи і цієї медичної установи, яка ще не працює, але наступного року, як обіцяє обласна влада, буде працювати? Ну, дивіться, перше. Стосовно лобіювання інтересів, я хотів би, щоб тут трошки не було таких, знаєте, передьоргувань в контексті тому, що от Лапін там виділив гроші, Лапін там, я народний депутат, виділив кошти на то-то-то. Я не виділяю кошти, кошти виділяє бюджет, це є гроші навіть не бюджету, це гроші наших людей, які оплачують податки. Тому, що стосується моєї роботи, ще покійному Миколі Ярославовичу я пообіцяв, що буду максимально сприяти добудові цієї 27-ї школи. І я свою обіцянку витратив, і Богу виконав, і Богу дякувати, кошти були залучені. В загальній сумі я навіть зараз боюсь порахувати, але тим не менше я дуже добре пам'ятаю всі програми, які йшли саме, які вдалося залучити ці кошти на Луцьк. Ремонт дитячих садків 2, ремонт палацу учнівської молоді на Шопена. Бачите, який гарненький жовтий стоїть? Єсть. Далі, в 2-й рік ми повністю почали працювати над школою. Це значить 16 мільйонів на добудову 27-ї школи. В слідуючому році було залучено ще десь 15 чи 16. Ну, в загальній сумі близько 40 мільйонів було залучено на добудову школи. Далі на перинатальний центр теж колосальна сума була залучена, там працювали всі народні депутати, я думаю, тому що це такий загальнодержавницький об'єкт, тому що він має працювати не лише для лучан чи волинян, він взагалі на західний регіон
має, як то кажуть, працювати. Ну і ще чому присвячував досить багато часу і сил, це значить лобіювання інтересів наших лікувальних закладів в контексті медичного обладнання. Значить, було минулому році було закуплено на обласну лікарню медичного обладнання на 16 мільйонів з лишнім. Я вже там не пам'ятаю достеменно цифр. В цьому році вдалося на міську лікарню залучити близько 7 мільйонів. Тому це все кошти, ще раз наголошую, які за сприянням місцеві органи влади, бо проєктну кошторисну документацію розробляє не Ігор Лапін. В цьому році ще, до речі, зараз вдалося вже почати програму будівництва реабілітаційного центру для воїнів АТО. Ми пам'ятаємо, як в Луцьку з цього приводу було багато суперечок. І ще кошти залучалися на програму «Безпечне місто». Це в контексті поставити камери по всьому Луцьку, щоб наше місто було безпечне. Такі от напрямки я для себе вибрав. Плюс екологія – це очистка русла річки Сапалаївка. Ну, от такі от. Тобто на сьогоднішній день, якщо треба достеменно по цифрам, скільки на який проєкт, звичайно, це є в мене на сайті моєму, будь ласка, хай люди вивчають. От. Але ще раз наголошую, це є гроші, які всі разом ми, як то кажуть, намагалися, щоб вони прийшли в Луцьк. І, звичайно, виконавці робіт мали би зробити якісно свої роботи. Ленточки різати в нас завжди є кому, це точно. Ігоре Олександровичу, стосовно реабілітаційного центру для учасників АТО у місті Луцьку, була ситуація, коли частину коштів із цього об'єкту передали на добудову 27-ї школи, яка зараз ситуація, школа працює, але чи будується реабілітаційний центр, точніше реконструкція, чи відбувається? Дивіться, на сьогоднішній день частина коштів передалася на 27-му школу, мається на увазі з місцевого бюджету міста Луцька. Так, звичайно, це було, тому що школу потрібно було закінчувати. В минулому році гроші були містом відкликані, ті, які виділялися від міста, вони були відкликані на закупівлю там. Ну, я вже там не пам'ятаю, що там місто хотіло закупляти, чи тролейбуси в Швейцарії, чи ще якось. Я не знаю, що я не вникаю, бо це є питання, ну, міської влади і її відповідальності. От в цьому році ці кошти були повернуті, і я в свою чергу, як і обіцяв, також залучив. Зараз прийшло 2 мільйони гривень для того, щоб роботи розпочалися і так далі. Наскільки мені відомо, я на зв'язку з керівником лікарні з Гнітньовим Ігорем, вже роботи розпочалися, там якісь підготовчі процеси пішли, тому що ці кошти, ну, як мінімум, треба в цьому році, щоб вони були освоєні. Тобто, певний фронт робіт мусить бути зроблений, тому що гроші поки що не є перехідними на слідуючий рік, вони можуть повернутися в бюджет, якщо їх місто не використає. Це питання відповідальності вже місто, забудовник, тендери, проєктно-кошторисна документація і так далі. Це питання вже не до народного депутата. Була озвучена цифра, що загальному необхідно 16 мільйонів. Місто виділило вже 5. Ну, я не міг зараз виділяти там 15 чи 10, їх не освоять за місяць часу, їх не зможуть використати і вони тоді повернуться. Тому на слідуючий рік, я думаю, що ми будемо добудовувати. Ігоре Олександровичу, програма «Безпечне місто», коротко, будь ласка, про неї згадали в контексті подій у Луцьку, зокрема стрілянини, яка відбулася не так давно на одній із заправок «Маяк» Луцька, і, власне, згадали, що програма така була «Безпечне місто», що потрібні ці камери, відеоспостереження. Вона була запущена, якимось чином призаморожена. До мене звернувся керівник Волинської поліції, що так і так, от прохання все-таки лобіювати інтереси безпеки міста. Я дуже це підтримую. Сам був нещодавно в Китаї, дивився, як один із самих найбільш таких злочинних міст Шеньчжень війшов у трійку самих безпечних міст. Якщо наші підприємці і бізнес це зрозуміють, що потрібно і самим долучатися до цієї програми, ставлячи камери певного сертифікату, щоб підключати їх до центрального сервера в себе біля офісів і так далі, вони отримують в першу чергу зиск, тому що квадратний метр нерухомості в безпечному місті стоїть набагато-набагато дорожче. Тільки, на жаль, ж наша задача яка? Бистро продав, бистро зробив, бистро продав і заробив швидкі гроші. Я вважаю, що все-таки ця програма досить потрібна. Зараз було виділено теж нещодавно 1 200 000 на оптоволоконні мережі, в подальшому має бути закупівля камер. Ну, там загальна програма, вона не маленька, але я думаю, що ми її подужимо, але це мусить працювати і міська влада, в тому числі, і центральна влада на належному рівні. Тим більше, це обласний центр. Ігоре Олександровичу, далі прошу вас прокоментувати наступне відео. Це відео ми записали учора на вулицях міста, не на вулицях, точніше, на вулиці Лесі Українки у центрі Луцька. Прошу. Ви знаєте депутата Ігоря Лапіна? Ні, не знаю. Ви не цікавитесь політикою? Ні, абсолютно. Він представляє Луцьк як 22-й виборчий мажоритарний округ у Верховній Раді. Я їм жодному не вірю. До того, що наша країна дійшла, це все винуваті вони. Я нікому їм не вірю. Вони настільки всі
взагалі народ просто придали, можна сказати, такими грубими словами. Це взагалі неймовірно, до чого наша країна дійшла, і це все вони винні. Чи, будь ласка, ви знаєте депутата Ігоря Лапіна, народного депутата України? Чула. Ну, знати не знаю. Ви знаєте, що він представляє Луцьк у Верховній Раді, 22-й мажоритарний виборчий округ? Ну, так собі уявляю. Особливо не цікавлюся, ну, але бачила виборчу кампанію. А чи знаєте щось про його діяльність і про виконання ним його передвиборчих обіцянок? Ні, не знаю, на жаль. Скажіть, будь ласка, чи ви знаєте народного депутата України Ігоря Лапіна? Знаю. Можливо, хотіли поставити йому запитання? Хай більше працює Раді України. Чи знаєте щось про його роботу і діяльність в Луцьку як народного депутата, який представляє місто? А нічого, я не знаю. І два рази до нього записувалися, він не прийняв. А ви звертались до нього у приймальню? Так. Я переболіла дуже, у мене операція дуже тяжка була. І я зверталася кругом і до Лапіна, і в прийомну до Порошенка. Ніхто даже... Чи хотіли би поставити якісь запитання? Звісно б хотіла. Як то так? Щоб він так до людей такий багатий, а так до людей погано відносився? Він дуже погано, але це вже як люди рішать. Виберуть його другий раз, ще не виберуть. Далі декілька слів, власне, по тому відео, яке я вам показала. Ну, в людей складається гроші, що думка, що роздаючи гроші, то тоді він близький до людей. А якщо він не роздає гроші, не сидить на схемах, не сидить на откатах, не зробив собі фонда, який є фактично системою, однією із систем, не у всіх депутатів, але однією із систем відкатів за лобіювання тих чи інших програм. Тобто, якщо він цього не робить, то він поганий депутат, він далекий від людей. Але я ще раз наголошую, я прийшов в Берцах в Верховну Раду, і мені не стидно буде з Верховної Ради в Берцах і вийти. І паркет в мене від грошей вдома не виріс на декілька сантиметрів. Тому ще раз наголошую, якщо ми говоримо про державницьку позицію, то я відстоюю інтереси в першу чергу держави Україна. Мене лучани обрали, щоб я за Україну думав. В першу чергу. А вже потім, бо для розбиратися з каналізаційними люками, то для цього є місцева влада. А люди в нас, ну, влада відповідальна за все, і я себе відповідальності не знімаю. Що стосується, що хтось там записувався на прийом, не попав на прийом, це взагалі виключено, тому що в приймальні завжди знаходяться помічники. Адреса приймальної є на сайті, вона знаходиться на центральній вулиці на Волі. От, тому ще раз наголошую, якщо хтось не міг попасти до мене особисто, я приймаю в певні дні, я приїжджаю, коли люди записуються, я приїхав і прийняв людей. Але ще раз наголошую, 80% дай гроші. Ну, на жаль, я не можу зараз пригадати якусь одну людину, що вона прийшла, і я не дав гроші. Ну, одну з вашого сюжету я пригадав. Так, дійсно, просила людина гроші, знову ж таки, на лікування і без довідок. Лапін не роздає гроші, Лапін ж має зарплату, заробітну плату я можу допомогти. Якщо в мене є пару копійок, що надається, як то кажуть, мені можливості, то я, в мене є фронт, в мене є мої побратими, до яких я постійно їжджу, і я маю кому допомагати. Своїх особистих коштів. Спасибі за вашу позицію. Багато людей, от із зокрема, яких ми опитали в центрі міста, кажуть, що не цікавляться політикою, нічого не хочу знати про депутатів. Вони всі зрадили. Що ви про це можете сказати? І чи потрібна ось ця політична активність, інтерес до політичного життя українцям? Ви знаєте, останнім часом я говорю так. От саме такі виборці якраз йдуть голосувати за гречку. Саме такі. І на сьогоднішній день є така теза, вона жартілива, але тим не менше, хочеш врятувати Україну, забери в бабусі паспорт в день виборів. Ну от на жаль, тому що в нас за 500 гривень йдуть голосують, потім тотальна зрада в телебаченні, і все. А в чому зрадили? От в чому саме зрада? Кинув хлопцям на передовій? Не кинув. Закони пишу, за Росію туплю? Не туплю за Росію. Ну, кажу, Російська Федерація оцінила вже мої заслуги перед нею в контексті кримінальних справ, санкційних списків і так далі. Ще раз наголошую, тобто, в чому суть зради? А суть зради в тому, а от тарифи, геноцид, а де ми це чуємо? Та ми це чуємо по телебаченню, да? А розібратися, а хто розбирався?
людина ж відчуває, що в кошельку. Те, що на 14% зростає зарплата щороку, а в цьому році на 25%, а з учетом інфляції на 17%. Хтось про це каже по телевізору? Хтось це чув по телевізору? Ніхто не чув. Ви вважаєте, що рівень життя зростає? Я вважаю, що якщо провести тверезу оцінку, і є світові індикатори. А світовий індикатор, наприклад, в Україні в минулому році було на 37% автомобілів нових куплено більше, ніж позаминулому році. Це зростає чи падає? Ще раз наголошую, ми умудряємося робити реформи в період війни, отримавши в спадщину країну зі 100 тисячами гривень на рахунках при 40-мільйонній державі. Ми ще щось умудряємося ще щось робити і кричати про зраду. От нас розумієте, от ще раз наголошую, питання зростає чи не зростає, це треба брати аналітичну довідку, я можу, це окрема передача буде. І по кожному пункту, будь ласка, хай дивиться мене на Фейсбуці, в мене є там такі довідки, є те, що відбувається в порівнянні до долара, до зарплати, до мінімальної зарплати і навіть до тарифів. Тобто, якщо це все зложити в одну купу, ви знаєте, що, до речі, в Америці теж є система субсидій? От мало хто знає. Є для захищення от таких от людей. Інша проблема. На сьогодні це ефективна система? На сьогоднішній день іншої ще ніхто не запропонував. Ще краще буде, коли буде монетизація субсидій. Я за це виступаю, бо це буде ще краще, але це є шлях, який треба пройти. Розумієте? Тому що знаєте, що людині треба дати гроші монетизувати субсидії, то треба бути впевнений, що вона все-таки заплатить комунальні послуги і буде економити на газові, а не прийде, не протринкає ті гроші, а потім скаже, так в мене грошей немає, я за газ не заплатив, а мені тут караул, зрада, відключають газ. Тому це є цивілізованіший період, і його треба пройти, але це треба робити. Тому що коли один з вояків користується кожен день метром і за місяць витрачає державних коштів, фактично маючи пільгу там, на 400 гривень, а інший живе в селі і він не користується метром, то що, він менше навоював? То я вважаю, що треба монетизувати цю пільгу, одному дати стільки само грошей воякові і другому. А той хай думає, чи ровера купити, чи на метро їздити. А то в нас, виходить, один більше навоював, бо ж йому треба в Київ на роботу їздити маршруткою 4 рази в місяць. І він ж атошник, я його поважаю, я теж такий самий атошник. Але має бути справедливо, бо хлопець з села, він так само воював, як і хлопець, який працює в Києві. І в них має бути одинакова винагорода від держави. Ми не йшли воювати за гроші, ми йшли воювати за Україну. Але якщо держава прийняла законодавство таке, що треба допомагати військовим, то треба допомагати, але всім однаково, а не комусь більшій мірі, комусь меншій мірі. Дякую. Далі нашим телеглядачам ми пояснюємо, розповідаємо, як звернутися до народного депутата України. Якщо ви хочете звернутися до народного депутата, ви можете завітати до приймальні народного депутата особисто або написати звернення, воно подається у формі пропозиції, заяви або скарги. Пропозиція – звернення громадян, де висловлюється порада, рекомендація. Заява – звернення громадян із проханням про сприяння реалізації їх прав та інтересів. Скарга – звернення з вимогою про поновлення прав і захист законних інтересів громадян. У зверненні вкажіть прізвище, ім'я та по батькові депутата, до якого ви звертаєтесь, а також адресу, на яку ви відправляєте звернення. У зверненні треба чітко викласти суть. Вкажіть свої дані, ім'я, прізвище, адресу та контактний телефон і поставте дату та підпис. Ви можете залишити звернення особисто в приймальні депутата, надіслати листом звичайною або електронною поштою. Звернення розглядаються у термін не більше одного місяця від дня їх надходження. Контакти депутата ви можете знайти на сайті Верховної Ради України у розділі «Народні депутати». Детальніше в Законі України про звернення громадян. Отже, пане Ігорю, ми маємо запитання від Волинського відділення Комітету виборців України, які сформулював аналітик відділення Юрій Крисак. Коли Комітет виборців України аналізував діяльність народних обранців, які представляють Волинь у парламенті, загалом хотілося б, звичайно, сказати, що ваша законодавча активність, вона нам напрочуд, ну, десь вражає. 137 поданих законопроєктів і фактично таких проєктів, які дозволяють говорити про те, що ви досить активно ці роки провели в парламенті. Однак, коли ми говоримо про ті законопроєкти, які стали фактично вже були прийняті, всього лише ми бачимо, нарахували лише 11 таких законопроєктів, які пройшли. У мене буде запитання такого плану. Ви входите до пропрезидентської більшості, і, очевидно,
були з колегами можливість якось узгодити ці правки і так далі. Однак, чому саме не вдалося на сьогоднішній день більше провести законопроєктів, які би стали на сьогоднішній день фактично такими, які впливають на життя країни? Ну, я вважаю, що це досить непоганий факт в тому контексті, що мені вдалося аж 11. Тому що якщо ми подивимося, скільки сьогодні нумерацію законопроєктів, а це вже 9 тисяч, і поділимо їх ще й на 450 народних депутатів, ну то тут Лапін може виглядати навіть в певній мірі і чемпіоном. Але якщо серйозно, то, на жаль, не всі законопроекти залежать від голосу Ігоря Лапіна. Законопроект про візовий режим з Росією всі ж підтримують на Західній Україні. Але ніхто не підтримує на Східній Україні. А депутати ж є і такі. І не проголосували. Тому я вважаю, що такий багаж, ну, мені не буде соромно за те, що, скажімо так, зробив. Другий момент. Питання не тільки в тому, що ти подаєш законопроекти. Питання в тому, що, наприклад, коли подається комітетський законопроект в контексті зміни системи правосуддя. Ви знаєте, попри всі негаразди, попри неперезавантаженість особовим складом, наша судова система на сьогоднішній день в Європі визнана одна з найкращих. Ми, по-моєму, лише Франції уступаємо по самій системі. Я не кажу про особовий склад, я кажу про тому, як нас це вибудовано. Незалежність суддів від тиску, незалежність суддів від політики, антикорупційний суд і так далі. Тобто одна з найкращих в Європі. Ну то вибачте, але там було комітетське напрацювання, членом якого є, наприклад, Комітет правової політики та правосуддя. Аналогічно законопроект там про приватизацію. Ну вибачте, там мої правки є. І одна з моїх ключових правок, яка стосується, що в жодному разі країна-агресор не має права брати участь в приватизації державного майна в Україні. Я вважаю це своєю особистою перемогою. Тому, а таких законопроєктів по приватизації всього був один за 4 роки. І там ще й в тому одному законопроєкті ще є якісь мої правки, які врахували. Тому я вважаю, що в цьому контексті досить непогано була зроблена робота. І дякуючи підтримці і коаліції, і опозиції, коли вона конструктивна. Тому, ще раз наголошую, це є робота всього парламенту і кількість законопроєктів, які пройшли, ну, я вважаю це немалим досягненням в цьому контексті. Ви є першим заступником голови спеціалізованої контрольної комісії Верховної Ради України з питань приватизації. Однак, коли ми аналізували ваші законопроекти, то ми бачимо, що безпосередньо цієї теми стосується лише один законопроект. Як ви можете пояснити цей факт? Ну, це неправда. Вже наголошую, тому що навіть зміни до закону про приватизацію, це теж є закон, правка, це теж той же самий законопроект. Це один момент. Другий момент. Законопроект, який стосується землі, на якій знаходяться об'єкти приватизації, нещодавно зареєстрований мною, ну як нещодавно, декілька місяців тому. І законопроект про приватизацію, зміни приватизації спиртової галузі, ну це не один. Я вам вже три назвав зараз навскидку, але якщо подивитися уважно, то певні мої ініціативи є і в інших законопроектах, особливо, що стосується самої приватизації, тому що ми знаємо, що законопроект був урядовий, але з напрацюваннями депутатських груп, фракцій і комітетів, в тому числі і спеціальної контрольної комісії з питань приватизації. Тому я не знаю, звідки ця інформація, але в мене на сторінці їх як мінімум є три. Чи можете навести приклади своєї діяльності, котра б призвела б до оновлення органів влади? Ну, перш за все, є законопроект 2004А, яким я намагаюся все-таки його пролобіювати, щоб його прийняли. Він позбавляє можливості військових туристів залишатися на посадах. Всі пам'ятають на Волині Терещука. Ну, хто не був на Майдані, той не пам'ятає. Ну, людина з'їздила на 2 тижні десь там за 100 кілометрів від передової, отримав статус учасника бойових дій, сьогодні став великим губернатором Київської області. Мій законопроект якраз перешкоджає цьому. Він позбавляє таких людей. Тому що ми, держава, писала закон для того, щоб бойових людей захистити. Тобто людина, яка була навіть на посаді, можливо, посада підпадає під люстрацію, людина поїхала на передову, воювала безпосередньо з терористами, сепаратистами і бандитами, тоді ця людина, звичайно, має бути звільнена від люстраційних процесів. А військові туристи, знаєте, нас прокурори Одеської області, якщо не помилятися, зробили конференцію в Краматорську на 3 дні. Ну, це десь кілометрів 150-200 від передової. Всі вони стали учасниками бойових дій, всі залишилися на своїх посадах. От. Так от, в такому контексті я якраз і намагаюся це зробити, щоб хоча б це. Якщо мені вдасться це,
скажу, слава Україні, не зря сходив в парламент. Дякую Ігорю Олександровичу за те, що взяли участь у нашій передачі. Дякую вам, що запросили. Нагадую, що ви дивились «Виборчий округ». «Виборчий округ» – це проект Національної суспільної телерадіокомпанії України, який покликаний поліпшити комунікацію виборців із народними обранцями. Дивіться нас, аби мати інформацію про роботу народних депутатів. До зустрічі!